рішення суду було постановлено, щоб ПО «Острів» повинна була звільнити самовільну земельну ділянку, де вони розмістили літній майданчик та навісник. Сьогодні була дата, коли не призначена була перевірка факту виконання чи або ж невиконання даного постанови суду. І подальше вже виконавча служба буде приймати відповідних заходів щодо примусити все-таки ПО «Острів» виконати рішення суду. Якщо ви пам'ятаєте, тут було влаштовано дерев'яний помост, якого раніше не було, також було встановлено навіс синій. Цього раніше не було. Вони спочатку приступили до самозахвату, і коли вже ми звернулися до суду, вони вже намагалися оформити це, але подавали документи того вигляду, яке це було ще до їхнього самозахвату. Сьогодні їх не було, допустимо, через 5 днів знову підійдуть. Що далі буде? Подальше виконавча служба повинна притягнути їх до адміністративної відповідальності накладення штрафу, а вже потім буде звертатися, напевно, вже до Южинської міської ради щодо надання людей та техніки для виконання рішення суду. Вони повинні були згідно договору принести волейбольну площадку. По цьому щось було виконано чи ні? Ні, там нічого не було виконано, лише в минулому році ми від них отримали листи про те, що так як злова каналізація міста не справляється, і так як під час сильних злив йдуть сильні потоки води, які змивають територію, де у нас знаходиться зараз міні-футбольне поле, то вони не бачать доцільності в цьому розміщенні. Але ці листи вони вже написали вже після того, як дане рішення сесії вже було, так, всі терміни вийшли на перенесення. Вони, згідно з договором про фактичне землекористування, оплачують кошти лише під фактично дискотекою. Під майданчиком ніхто не надавав дозволу, і Жуцька міська рада не погоджувала на виконання договору по даній території.